У Вознесенському районі російські обстріли зруйнували майже 500 будівель. Брифінг керівниці Вознесенської районної військової адміністрації. Рейд рибоохоронного патруля в акваторії Південного Бугу. Подробиці далі у випуску. У Миколаєві відбулись поетичні читання за участі трьох українських авторів – Андрія Любки, Ірини Цілик, Сергія Жадана. 493 об'єкти у Вознесенському районі внесено до реєстру пошкодженого майна внаслідок російської агресії. В основному це житловий фонд, розповіла під час брифінгу виконуюча функції і повноважень начальника Вознесенської районної військової адміністрації Антоніна Шарата. Відновлено 8 багатоповерхівок, 8. Значить, 146 громадян уже звернулися через по програмі «Є відновлення», 140 заяв розглянуто міською радою, і 127 уже міськвиконком затвердив виплати на суму 8,5 мільйонів. Є одна повністю зруйнована і підлягає виселенні громадяни звідти, вона підлягає демонтажу. Спочатку міська рада надала житло в своїх гуртожитках. Зараз люди, хто винаймає житло, хто у родичів перебуває. Значить, 14 уже громадян сімей подалися на через є відновлення на повністю відшкодування за зруйноване майно. 13 уже отримали сертифікати на 15, майже 16 мільйонів гривень. Буська громада відновила своїх 20 будинків, пошкоджених власним коштом. Що стосується закладів освіти, вони практично всі вже відновлені. Зараз в місті триває відновлення басейну, фізкультурно-здоровчий комплекс з басейном. Він був пошкоджений. Міська рада на це виділила більше 2 мільйонів коштів. Державна екологічна інспекція зафіксувала незаконне, на їхню думку, будівництво спортивного майданчика на території заповідника на Флотському бульварі, розповідає начальниця відділу державного екологічного нагляду та контролю природно-заповідного фонду Інна Кривко. Зі слів працівників, будівельні роботи проводяться на замовлення КП «Миколаївські парки» підрядну організацію. Проте будь-яких документів, а саме проєкту будівельних робіт або реконструкції на території парку, нами не було надано. Належним чином затвердженого, погодженого. Роботи з будівництва спортивного майданчика розпочали 2 листопада, розповідає Дмитро Чучмай, директор КП «Миколаївські парки». Це не будівництво, а благоустрій, давайте казати так. По-друге, почали роботи на прошлому тижні. Планується там встановити тренажери для реабілітації наших воїнів. Крім того, цим майданчиком можуть користуватись також і мешканці міста Миколаєва. Міст це було визначено умисно там, тому що там шикарна зона, місце відпочинку, від на ріку. Тобто вирішили зробити це іменно там. У нас немає жодного проєкту, є візуалізація цього майданчику, скажімо так. По поводу стосовно дерев, яких каже інспекція, вони були пошкоджені внаслідок бурелому, який був напередодні. Тому ми їх ліквідували. Місце для будівництва спортивного майданчика в парковій зоні Флотський бульвар обрали спільно з департаментом ЖКГ, розповів Дмитро Чучмай. Ми надіслали інформаційний запит до установи з питанням, чому для облаштування обрали саме це місце. Дерева знесли умисно під час виконання робіт, говорить Інна Кривко. У ході цих робіт були незаконно спилені 2 дерева без дозвільних документів. На території парку знаходяться будівельні матеріали, будівельні відходи. Таким чином ми можемо говорити про засмічення території. Нами була подана заява про злочин до правоохоронних органів і наразі відкрито кримінальне провадження за даним фактом. Яку суму виділено на облаштування спортивного майданчику, Дмитро Чучмай називати відмовився. Говорить, роботи планували закінчити до кінця листопада. Зараз роботи зупинені, поліція розбирається у цій справі. Це міський бюджет в рамках нашої поточної діяльності, тобто там була тільки закупка матеріалів, там пісок, щебінь,
О, ну і більш нічого. А можемо говорити, які це суми? Ну, я думаю, немає сенсу цього казати. Кореспонденти Суспільного направили інформаційний запит до Головного управління Національної поліції в Миколаївській області з приводу відкритого кримінального провадження та подальших дій правоохоронців. Про відповідь повідомимо додатково. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Жителька Первомайського Тетяна згадує, як до повномасштабної війни проводила 4-річну доньку Анну до дитсадка. Нині його будівля пошкоджена внаслідок російських обстрілів. Зараз вони навчаються онлайн. Навіть садочок онлайн. Дуже тяжко дається це навчання. Діти завжди сидять в телефоні. Вихователь не може надати ту інформацію в такій кількості, якій потрібно. Не може перепитати, дитина відволікається. Просто це не той формат, який потрібно. Ми дуже хочемо, щоб відбудували наш садочок, хочемо, щоб діти спілкувалися. Перших пошкоджень заклад зазнав у березні 2022-го, коли росіяни завдавали авіаційних ударів, каже працівниця Марина Тарахненко. Дах протікає, в трьох містах нам поранили, так сказати, дах. Ну, вікон у нас ніде немає. 24 лютого ми взійшлися всім колективом у дитячий садочок. Завідувач об'явила, ну, ми всі вже знали, що це почалася війна. Ну і тижня зо два ми тут іще працювали. В якому плані? В тому плані, що нам зносили сюди волонтерську допомогу. Начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Коровай каже, до зими планують законсервувати будівлю, аби уберегти те, що вціліло. Уже ми разом із відділом освіти розробили проєктно-кошторисну документацію, тому ну, сподіваємося, що з 24-го року вже розпочнуться аварійно-відновлювальні роботи. Каже, планують залучати донорську допомогу. На Первомайське ЗДО треба десь порядку 20-25 мільйонів, тому що до війни і далеко до війни років з 20 функціонувало тільки ліве крило. А в наших планах запустити роботу правого крила, щоб збільшити потік дітей. До повномасштабної війни в закладі займалося приблизно 70 вихованців. Первомайській громаді з 9 дошкільних навчальних закладів 6 пошкоджено, ще 3 зруйновано, каже Коровай. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина. Борт відчалює від пірса. Двигун набирає оберти. Кілька миль і інспектори почнуть тралити акваторію. Трал саморобний. Це ось ця металева куля із навареною арматурою, якою і чіпляють сітки, які неможливо побачити. Катер йде тихим ходом. І ось перший зачіп. Начало очерета. І зараз, мабуть, аж до краю очерета. Зразу баню прив'язали і можна баню. Всі люди, що проживають тут, або охранники, та й сиплять. Ватарані. Ці сітки посипали поперек річки. Рибу, яка в них потрапила, інспектори вивільнюють і відпускають назад у воду. На сітці можна побачити металеві кільця. Грузки. Щоб сітку не піднімало, а давило нижню католу сітки, давило на дно. Щоб всі сітка ровно стояла. І як бачите, зверху поплавочки, щоб сітка повністю як знизу до верху була перегорожена, щоб рибі не було ніякого шансу. Сітки на борту. Човен рушає в плавні. Інспектор Олександр Сілецький пояснює, чому. Ну, браконьєри можуть десь тут знаходитися. Ховатися, можуть якіра стоять тут по канавкам, на щуку зараз щука. Щука вже ближиться по камушам. Ну, в оборонені знаряді лови, якіра, це бочка така з кольцями, обтягнута сіткою. Тут чисто, починається робота з рибалками-любителями. Вибірково інспектори підпливають до рибалок та перепитують в них, чи пам'ятають ті норми любительського вилову. Рибальство ми знаємо, судак, по-моєму, 42 сантиметра, так? З 1 листопада заборонено виловлювати рибу на зимувальних ямах. Ці місця можна знайти в мережі або на сайті рибоохорони. Окремо вони позначаються буями. Але реагують на заборону не всі рибалки. Зимувальна яма, вважається.
там написано на этих буйках, написали, отсюда и в берег нельзя, сюда можно. Сюда можно, да? Да, да, да. Получается, вот это края и в берег идет. А там можно? Да, там можно, вот край, вот крайний, один вот буйок край, белый, и с другой стороны тоже белый. За незаконно виловлені біоресурси доведеться сплатити штраф. Цифри – за особину. Ну, в основному штраф за карась, тарань, лящ – десь 1567 гривень. Чим більша та рідкісніша риба, тим штрафи вищі. На порушників складають протоколи. Якщо сума завданих збитків перевищує 100 тисяч гривень, то відповідальність з адміністративною змінюється на кримінальну, розповів Олександр. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаївщина. Першим на сцену вийшов Андрій Любка. Формат інтерактивний. Будь-хто із залу мав змогу поставити питання автору. Письменник зачитував уривки зі своїх книг. Виступ тривав трохи більше години. Після – автограф-сесія. Світлана тримає в руках підписану автором книгу. Ділиться враженнями. Це дуже велика подія, особливо в Миколаєві. Тому я надзвичайно вдячна організаторам, письменникам, які приїхали, і читачам, які прийшли. У Миколаєві координувала подію Діна Плетенчук. Жінка говорить, що місця резервували у кілька способів. Вхід безкоштовний. Станом на ранок через електронну форму було зареєстровано 415 учасників. Крім цього, ми залишили ще вільне місце на чистому папірці, і ще 55 сьогодні прийшло станом на зараз, але ще Сергій Жадан не виступав. Чекаємо ще. Наступною на сцену вийшла Ірина Цілик. Світ не почує глухе мовчання, землею туго набитий рот. Уроборос станок безтямний, днів непотрібних коловорот. Після виступу також автограф-сесія. До виходу на сцену готується Сергій Жадан. Я сьогодні приїхав з друзями, передусім. У нас приїхала компанія, ми всі об'єднані фестивалом «Меридіан Черновіц». «Меридіан Черновіц» несе поезію не лише мешканцям Чернівців і гостям міста, а й всій Україні. Ми робимо такі виїзні фестивалі, робили їх і в Харкові, і в Києві, і в Полтаві. Ось три дні поспіль був фестиваль в Одесі, а після цього ми вирішили заїхати до вас, в Херсон і в Запоріжжя. Поет говорить, такий інтерактивний формат читань надихає. Ну, це прекрасний формат для письменника, так точно. Бачити свого читача, мати можливість з ним спілкуватися, обмінятися якимись думками, енергією. Мені це завжди було цікаво і важливо. І коли ти виносиш їх на собі, госпітальєрку, і відбиваєш їхнє життя в їхній смерті, смерть говорить, зі мною завжди нелегко. Це такий формат, нарешті, література, ось вона у тебе вдома буквально, в твоєму кінотеатрі, в твоєму місці. І це така дуже надихаюча подія, бо ми давно такого не бачили. Олександр Гордієнко, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.